Новий наступ на Україну. Росія готується кинути в бій 90 тисяч солдатів. Міноборони України очікує на черговий напад Російської Федерації з початку активізації боїв у Харківській області. Окупанти відволікатимуть Збройні Сили України від районів бойових дій на Донеччині та Луганщині. Росія готує щонайменше 90 тисяч військовослужбовців до нового наступу. Окупанти тренуються в глибині країни, розуміючи те, що вже на 100 кілометрів на територію, хоч не глибоко, але так, Російської Федерації є добро використовувати і західну зброю для місць їхньої дислокації, розташування боєкомплекту, полігонів, тренувальних і не лише. Про це говорить про ось такі потенційні плани ворога перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк агентству Associated Press. Українське військове командування очікує нового нападу Збройних сил РФ на початку їхнього наступу на Харківську область 10 травня 2024 року, який почався, нагадаю, покликаного, основна мета якого так відволікти війська від інших районів бойових дій у Донецькій області. При цьому ЗСУ сподіваються на американські далекобійні ракети. Дозвіл Заходу бити по території РФ значно сповільнив темпи дій окупантів і дав змогу українським військам просунутися вздовж північно-східного кордону, включно з поверненням територій на південний захід від Вовчанська. Ми могли б атакувати командні пункти російської бригади і все північне угруповання. Вони сидять за 100-150 кілометрів від лінії фронту. Звичайні боєприпаси не дістануть, а з ракетами атака МС ми можемо зруйнувати їхні команди центри, каже ГФЕСТ, командир артилерії в Харківській області. Українські чиновники сподіваються переконати американських союзників дозволити використовувати атакамси проти конкретних цілей, поглибше пише агентство. Ситуація здається абсурдною. Противник активно наступає на нас, завдає ударів усіма типами ракет, а ми не можемо завдати удару у відповідь по його території. Там же знаходиться логістика і припаси. Резонно зауважує командувач ротою безпілотників 103-ї бригади територіальної оборони Микита Лис. Про ймовірність нового наступу та потенціал ворога попереджають американські аналітики. У звіті Інституту вивчення війни повідомили, що російські війська нарощують темпи своїх наступальних операцій, зокрема в Донецькій області, водночас зменшуючи інтенсивність атак на півночі Харківської області. Російські наступальні операції в Харківській області мають на меті, зауважують ВСВ, насамперед зафіксувати та відвернути увагу українських сил, аби активізуватися на інших ділянках фронту. Тому російські війська збільшили інтенсивність атак на напрямку Торець-Горлівка та підтримують відносно високу їхню інтенсивність, здобувши кілька тактичних перемог, йдеться в звіті ЄСВ. Російські війська загалом не проявляли активності на цій ділянці фронту протягом всього 2024 року. Тому їхня активізація та інтенсифікація заслуговують на увагу, зауважили аналітики. Водночас темп наступальних операцій на півночі Харківської області різко знизився, особливо у порівнянні з початком наступальних операцій. Командування Збройних сил Росії вважає, що наступ мав на меті зафіксувати українську живу силу та дефіцитні матеріальні засоби на цій ділянці, щоб надати росіянам можливість відновити наступ в Донецькій області. ЄСВ пише, що деякі українські сили передислокували підрозділи з Донеччини на Харківщину, тому ворог може використовувати це для посилення атак, особливо на напрямку Торець-Горлівка. Також він активно обстрілює напрямок Часового Яру та навколо Авдіївки і може ще більше посилити атаки. Літній наступ Росії, ймовірно, буде зосереджений на сході України з метою розтягнути обмежені ресурси, вважають експерти. Бачите, ось так різняться оцінки з приводу того, де росіяни можуть планувати свої чергові наступальні дії, але тим не менше готуватися до таких загроз та викликів всюди потрібно нам. Ну і ми не розпорошуємо свої резерви та ресурси, ми усвідомлюємо загрози звідусіль, бо вся лінія російсько-українського фронту активна. Тому ми всюди і тримаємо оборону та ще наступальні дії, зокрема на Харківщині, і проводимо. І як результат, Російська Федерація не може просуватися там. Втрати колосальні, повідомляють нам в Збройних силах України, розкриваючи ситуацію на Харківщині. Росіяни здійснюють ротацію своїх підрозділів в районах Тихого, Глибокого та Вовчанська, оскільки окупанти несуть значні втрати, розповідає про це Юрій Повх. Стабілізація фронту на Харківському напрямку означає, що ворог не може просуватися далі. Війська РФ втрачають особовий склад у безуспішних атаках, розповідає речник об'єднаного тактичного угруповання військ Харків Юрій Повх. У нашій зоні відповідальності за минулу добу боєзіткнень не відбулось взагалі, і станом на ранок прямих атак російських військ не відбувалося. Водночас за минулу добу ворог наніс 21 авіаційний удар, 16 ударів дронами камікадзе та здійснив 311 обстрілів у бік наших позицій, повідомив Повх.
За його словами, за минулу добу окупанти втратили на Харківському напрямку 63 солдатів вбитими і пораненими, а також 2 танки, 4 автомобілі та 1 одиницю спецтехніки. Сили оборони знищили 18 укриттів російських загарбників та 1 пункт управління безпілотниками. ПОВ зауважив, що інтенсивність бойових зіткнень змінюється. Росіяни знижують активність через втрату боєздатності підрозділів. На нашому напрямку це відбувається вкрай часто. Зараз стало відомо про те, що ворог здійснює чергову ротацію своїх підрозділів в районах Тихого, Глибокого та Вовчанська. А також планує приєднати до свого корпусу, який діє на напрямку Харкова, підрозділи 9-ї окремої мотострілецької бригади 51-ї армії РФ. Вони перекидаються зі стратегічної глибини російської території. Російські окупанти намагаються підсилити своє угруповання на Харківському напрямку, перекидаючи сили з інших напрямків. Але через посилення можливостей української артилерії ворог зазнає значних втрат у техніці. ПОВ зауважив, що в районі Вовчанська окупанти змушені використовувати важку техніку лише фрагментарно, а Збройні сили України успішно відпрацьовують FPV-дронами та артилерією, знищуючи спецтехніку ворога. Речник наголосив, що стабілізація ситуації на Харківському напрямку означає, що війська РФ не можуть просуватися далі. Безумовно, видихати ми будемо після нашої перемоги, підсумував він.